Допомагати медичним закладам області – наше духовне покликання, кажуть керівники Житомирської міської організації Федерації роботодавців України. Віктор Петрович, міська організація роботодавців поздравляє в вашому ліце всіх ваших докторів з праздниками медработників і дарить вам небольшой подарок, вот этот компьютер. Хотели бы вам пожелать счастья, здоровья, семейного благополучия. Вітаємо вас з святом професійним. Такі прекрасні люди завжди в білому, завжди несуть радість, завжди допомагають людям в їхню тяжку хвилину. І цей подарунок, який від нашої організації для вас, я думаю, що він буде, стане в пригоді для вас, для тої вашої справжньої роботи. Я також приєднуюсь до всіх побажань, Віктор Петрович. Я знаю одне, що ми ніколи не обходили стороною вашу лікарню. Бажаємо вам, в першу чергу, здоров'я вашому колективу. Якщо він буде здоровий, крепкий, то і ми будемо здорові біля вас, тому що якраз здорові люди, розумні люди, вони будуть нас, скажімо, і нашу громаду лікувати. Сучасне комп'ютерне обладнання встановлять у неврологічному відділенні лікарні. Я вам хочу подякувати від імені наших працівників. Воно йде у відділення неврології, де дуже багато людей, які, будемо сказати так, соціально незахищені. І ви розумієте, що коли інші відділення, інші хворі можуть десь там допомогти їм і придбати, то в цьому відділенні отакі люди тільки розуміють їхні потреби, і тому цей подарунок дуже своєчасний і цінний. Враховуючи фінансове становище нашої медицини в теперішній час, напевно, за рахунок вас і утримується якось. Підтримується наш стан. Над лікарнею номер 2 міська організація роботодавців шефствує вже не один рік. За її фінансове сприяння були відремонтовані палати для хворих, закуплені меблі і обладнання. Також на території закладу встановлений пам'ятний знак медичним працівникам, котрі загинули під час Великої вітчизняної війни. Напередодні 72-х роковин від дня її початку до нього були покладені квіти.